Про ситуацію на Харківському напрямку поговоримо з Віталієм Саранцевим, речником оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Віталію, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Віталію, отже, яка ситуація у зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання взагалі? В цілому ситуація в нашому напрямку залишається стабільно тяжкою, незважаючи на те, що потрібні деякі сили відвів для задіювання на Курському напрямку. Тут залишилося ще достатньо сил та засобів, за допомогою яких противник намагається здійснювати активні штурмові дії. Також з особливості можна зазначити те, що протягом минулого тижня випадки застосування тактичної авіації. Кабів став противник скидати значно більше, ніж в попередні періоди. І також можна зазначити, що подекуди є такі дні, коли противник достатньо сильно активізує використання своїх безпілотних літальних апаратів з метою нанесення вогневого ураження нашим силам оборони. Скажіть, будь ласка, ну, звісно, якщо можна про це говорити, а де саме ворог намагається атакувати, і головне, чи вдається йому закріплюватися на позиціях? Як і раніше, він намагається, все ж таки, у нього якісь є фантомні болі, напевно, що тому він намагається атакувати в районі населеного пункту Вовчанське, зокрема, на лівому фланзі це населений пункт Тихе, також намагається атакувати в районі населеного пункту Стариця. І, власне, і в самому місті так само. Майже щодня він здійснює атаки, він здійснює штурмові дії в напрямку позиції Сил оборони. Він постійно проводить ротації, заміни особового складу, поповнює поточні втрати і продовжує намагатися атакувати. Втім, вдається до різних тактик. Ну, в основному це тактики такого поодинокого переміщення, накопичення в якійсь визначеній локації, і потім вже звідти він веде наступальні дії. Як би там не відбувалося, його в нього все це не виходить. Ми міцно стоїмо на своїх позиціях, і жодної позиції за зазначений період в нашому напрямку не допущено. Ви згадали про збільшення використання тактичної авіації. Яку ще техніку використовує ворог і яку тактику? Тобто, чи використовує він бронетехніку? Ми знаємо, що це ризиковано через наші дронові війська. І чи використовує він тактику цих місних штурмів, так званих, нескінченних? Стосовно застосування бронетехніки, ну, найбільший такий найглобальший випадок, це було початок минулого тижня, коли противник задіяв там досить велику кількість особового складу і досить велику кількість броньованої техніки, яка під прикриттям двох танків намагалася штурмувати позиції Сил оборони в районі Вовчанська. Намагалися просунутися до агрегатного заводу, але зустріли вогонь нашої артилерії, удари наших FPV-дронів, і дуже багато противник втратив особового складу на тому напрямку. І, ну, принаймні, на моїй ротації це відбулося вперше, коли кількість загиблих перевищила кількість поранених. Тобто це говорить про те, що інтенсивність цього бою була така, що противник просто не встиг ні відвести свій особовий склад, ні забрати поранених, вони всі загинули просто під час цього штурму. Що стосується інших напрямків, там противник не так активно здійснює штурмові дії, але він посилює свої і проводить інженерні роботи на своїх позиціях. Він намагається відшуковувати для себе нові логістичні маршрути, що стосується, наприклад, населеного пункту Глибоке і позиції навколо нього, там, де противник закріпився, то для нього логістичним пунктом став населений пункт Красне, який найближче там розташований до російсько-українського кордону. Там противник вивантажує якісь провізію, боєкомплект, воду. І вже далі за допомогою такелажних команд, тобто, ну, таким ручним переміщенням, намагається проводити логістичне забезпечення підрозділів на передових позиціях. Також подекуди він для цього використовує безпілотні літальні апарати, типу підвищеної вантажопідйомності. І, ну, тут скажу так, що потужність наших FPV-дронів на тому напрямку досить відчутна, і противник подекуди залишається без постачання. Це, звичайно, певним чином впливає на моральний психологічний стан противника. Він, не маючи відповідного забезпечення, він подекуди відмовляється від виконання бойових завдань, спеціальних завдань, що, звичайно, чим ми, звичайно, намагаємося скористатися. Стосовно самого Вовчанська, то сьогодні там також
зранку почалося бойове зіткнення. Противник намагався в пішому порядку атакувати підрозділи сил оборони. Так само зустрів вогонь наших захисників, і через певний час він відступив, відмовився від виконання цього завдання. А скажіть, будь ласка, справа в тім, що 3 жовтня ОТУ Харків повідомляло про зниження інтенсивності ворожих штурмів у Вовчанську. Тобто ця інформація вже й не відповідає. Тобто штурми знову відновилися, так? Ситуація доволі динамічна, і є дні, коли противник він просто здійснює логістичне забезпечення, нарушує систему зв'язку або відновлює її, поповнює штурмові групи, переформатовує їх і потім з різних напрямків намагається атакувати. Є періоди затишшя, коли він просто, скажімо так, готується до поновлення штурмових дій. Тобто, якщо говорити в якійсь дуже короткостроковій перспективі, то це доволі динамічно. Якщо брати ситуацію в цілому, то кількість штурмів незначно знизилася, можна так сказати. І також не уминув, якщо дозволити увагу, повідомлення теж ОТУ Харків, що, мовляв, особистий склад ворога, я буквально цитую, в районі Вовчанська погано забезпечений медикаментами та теплими речами. А можете розказати, якщо можете, яка причина? Наприклад, дали перешкоджання ворожій логістиці нашими бійцями? Чи, наприклад, в принципі погане забезпечення, наприклад, тому що на штурми кидають от фарш так званий? А чого його забезпечити? Я розумію. Так, я розумію питання. Тут питання полягає в наступному. Ті підрозділи, ті штурмові групи, які противник застосовує у Вовчанську, вони розкидані досить далеко навіть одної по локаціям. Вони, просочуючись на ту чи іншу локацію, вони кілька днів там очікують для того, щоб проводити подальші свої штурмові дії. Разом з тим, в бій вони виходять, не маючи достатньої кількості провіанту, вони не мають достатньої кількості медикаментів і, в принципі, також вони не мають теплих речей. Зараз вже досить прохолодні ночі і, звичайно, це дуже некомфортно перебувати просто в розвалинах, не маючи нічого теплого. Так само ті підрозділи, які мають їх забезпечувати, надавати їм там якесь постачання, вони не завжди можуть це робити, тому що ми знищуємо їх ланцюжки логістики. Дальніми засобами розвідки ми виявляємо маршрути пересування противника. І, звичайно, якщо противник знаходиться в зоні ураження наших вогневих засобів, то, звичайно, ми його знищуємо. Тим самим ми перериваємо логістичне постачання, так і почасти зриваємо внутрішню ротацію противника, який вже перебуває там на позиціях і вже очікує своєї заміни. Відповідно, він не може змінитися і продовжувати штурмові дії він також не може. І через це є випадки відмов від виконання бойових завдань, тому що противник просто виснажений. Стосовно холодів, якщо дозволите, я, звісно, розумію, що за прогнозами точно не до вас, але, можливо, ваш досвід дозволить про це розказати. Як прийдешні холоди можуть змінити оцю характер і інтенсивність бойових дій? Звичайно, у нас вже на нашому напрямку вже кілька місяців поспіль у нас стоїть суха, така жарка погода. Якщо ми вже за кілька днів очікуємо настання такого сезону дощів. Ми розуміємо, що, по-перше, що розрузнуть дороги, то буде противнику важче задіювати техніку, буде йому значно важче задіювати легку техніку, тому що він подекуди використовує для завдань логістики мотоцикли, там якісь багі. Гольф-кари, багі так само, так. Тобто ми вже розуміємо, що вже постачання буде ще погіршуватися. Так само важче буде йому використовувати на певних ділянках і легку броньовану, і важку броньовану техніку, якщо розкиснуть дороги. І, звичайно, якщо брати до уваги те, що досить багато особового складу перебуває на передових позиціях, їх теж потрібно буде забезпечувати і теплими речами, і провіантом, і їм потрібно якось буде там себе утримувати, що також, звичайно, дещо ускладить ведення бойових дій. Тому
Що стосується нас, ми, звичайно, також готуємося до цього, до настання холодів, до настання дощів. Звичайно, ми також забезпечуємося зараз і теплим одягом, і провіантом, тобто і відшуковуємо для себе також нові шляхи переміщення, безпечні шляхи переміщення. Робимо все для того, щоб перебування особового складу на передових позиціях і виконання ним виконання особовим складом бойових завдань було максимально безпечне для наших захисників. Пане Віталію, я вам дуже дякую за цю розмову, за той час, який ви нам приділили, ще більше за вашу службу, вашу, ваших побратимів. Це Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був у нас на зв'язку. Дякую за можливості. Гарного вам дня. На все добре. Дякую, навзаєм. На все добре.